Що те, хто ходять на мітинги постійно, вже втомилися від цієї інформації, але я хочу сказати трішечки слів про те, що наші протести з вами допомагає нам організовувати румунська соціальна організація, яка називається 12 грудня 1989 року. Ця організація відома тим, що її лідери брали участь у румунській революції проти Миколая Чаушеску, боролися із комуністичним режимом. З цього можна зробити висновок, що вороги в нас одні ті самі. І румуни дуже добре знають, як це стояти за свою волю, за свою свободу, за свої цінності. І як це боротися проти комуністичного режиму, а саме проти Росії. Тому ми їм дуже вдячні, тому що я завжди кажу, що це дуже так комічно вийшло, що українські протести в Бухаресті допомагають організовувати саме румуни. Навіть не українці, а румуни. Це дуже-дуже круто. І я дуже-дуже вдячна, як один із організаторів, за ту підтримку, яку ми отримуємо. І я теж дуже часто кажу, що Румунія нам вже стала другим домом. Так? Другим домом, місцем, де ми з вами змогли зберегти себе. Зберегти себе, вибачте, від небезпеки. І продовжувати якось жити. Трішечки не так, як нам гадалося, трішечки не так, як нам думалося, але не так погано, так? Тому, як коли ти приїжджаєш до когось у гості, от ми з вами покидаємо, але ми не покидаємо, але це не має значення, ми що робимо? Ми дякуємо, так? Тому зараз ми з вами теж будемо дякувати. Мульцумеск, Руменія! Я вам скажу, що так нас виженуть раніше, ніж підтримується. Мульцумеск, Руменія! Мульцумеск, Руменія! О, ну це краще. Мульцумеск, Руменія! Мульцумеск, Руменія! А ну давайте ще голосніше. Мульцумеск, Руменія! Мульцумеск, Руменія! Так. Руменія!
Румунія, сорі. Роб, окей. Бачите, я кажу англійську, а румунську буде трішки наче. Окей. Мульцебеск Румунія! Румунія! Ну і слава Україні! Слава! Ну і слава нації! Всіх ворога! І Україна! Понад усе! Ну слава Україні! Слава нації! Всіх ворога! І Україна! Понад усе! І Україна! Хочеться почати. Ви знаєте, що зараз світ сколихнула така новина, що пішла з життя королева Єлизавета, так? На 97-му році життя. Це була епоха для, я гадаю, усього світу, тому що вона правила, якщо я не помиляюся, майже 70 років. Майже 70 років, я не пам'ятаю скільки, 60 з чимось. Так, тому я хотіла би оголосити, так як і в общем-то Великобританія оказує дуже-дуже велику підтримку нашій країні. От. Тому мені хочеться оголосити хвилину мовчання в пам'ять королеви. Так? So we want to start our minute of silence in regarding of men, Queen Elizabeth. Батько звучений сам.
дуже вам дякую. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Героям слава! І Україна! Молодці! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Героям і Україна! Молодці! Росія держава фашистів! Росія держава фашистів! Ви так кажете, що ви не впевнені? Все, зараз. Росія держава фашистів! Росія держава фашистів! Росія держава терористів! Росія держава терористів! Росія країна агресор! Росія країна агресор! Stop working with Russia! Stop working with Russia! Stop working with Russia! Stop working with Russia! Терорист!
вдруг і закінчив. Stop working with Russia! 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 Terror Russia! Terror Russia! Terror Russia! Russia is a terrorist state! Stop working with Russia! Stop working with Russia! Full embargo for Russia! Дуже дякую. Зараз я скажу пару мислів нашої преси, а не стосунку. Що це в мене за праве крило таке? Кожного разу щось дивне. То ліве, то праве. Так, дуже вам дуже дякую. Збиваються всі, пощені це всі. Сьогодні, я так не зрозуміла, залишившися час будемо славити ЗСУ, так? Я зрозуміла. Разом до перемоги! Я вже забула, з чого я починала. Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом із бійцями України! Разом із бійцями України! Разом із захисниками України! Разом із захисниками України! Разом із медиками України! Разом із медиками України! Разом із волонтерами України! Разом з волонтерами України! Разом із народом України! Разом з народом! Ми народ України! Ми народ України! З Україною в серці! З Україною в серці! Тут і назавжди! Тут і назавжди! З Україною в серці! З Україною в серці! Тут і назавжди! Тут і назавжди! Разом до перемоги! Сектор. Да, Азовсталь, це не те? Так, ви ж таки, ви приїхали, так. Харків тут! Харків сила! Особливо сьогодні, ми ж про щось поговоримо. Да, тут я не можу. Так, Харків тут, Одеса тут, Миколаїв! Миколаїв. Щось Миколаєва якось малувати, малувати. Так, Миколаїв тут, Запоріжжя! Кривий Ріг! Херсон! Кривий Ріг! Я не можу, я зараз дерипаю, не можу. Маріуполь! Донбас! Донбас! Крим? Ні, зрозуміло. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ну, як завжди, коротше, Одеса нас всіх подавила, ви зрозуміли. Скільки Одеси, підніміть руку. Одеса! Дайте шуму мені, Одеса. Та ну все! Одеса подавила, як завжди, добре. Це я, завжди так. Добре. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Героям слава! І Україна! Лагідна українізація. Любі друзі, лагідна українізація. This is the example of gentle, you know, Ukrainization. Gentle Ukrainization. Так, окей. Будьте терорист! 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 Будьте терорист!
поставити пісню, яку наші організатори дуже полюбляють, тому якщо я її не поставлю, мені капець. ZSU!
Дуже дякую. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Мир ворогам! Слава нації! Мир ворогам! І Україна! Україна! Понад усе! Будемо відпрацьовувати! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ну, тобі, ну, чому ми потрібні? Чому ми повинні відбуватися за всі? Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Мир ворогам! Слава нації! Мир ворогам! Слава нації! Мир ворогам! Слава нації! Мир ворогам! Україна, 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 що? Також друга, це перемога на Євро починається. Перше Європейщення, друга, це що ми з вами стали кандидатами до Євросоюзу. Україна – це Європа! Без команди не стрілять. Україна – це Україна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Героям слава! І Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Героям слава! І Україна! Понад усе! Зараз у нас буде з вами невеличкий такий флешмоб. Ми його поки ж не стемрявимо. Ми його робимо від часу. Я кажу, що ми вже не перший раз з вами виграємо Євробачення, так? Вже не перший раз. Я завжди ставлю пісню Руслана, «Дикі танці», ви знаєте, так? І прошу вас розвернутися до дороги. Я знаю, це звучить дуже странно. Я пішла.
Субтитры сделал DimaTorzok.